Пропоную вам знову декілька хвилин присвятити для роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! У сучасному світі запитання «Навіщо чекати до шлюбу?» здається позбавленим сенсу. Сьогодні телебачення, кіно, книги, пісні – все говорить про те, що сексуальні стосунки дозволені в будь-який час і в будь-якому місці. Відкрито і завуйовано пропагується, що кожна людина вільна чинити зі своїм тілом так, як їй хочеться, і ніхто не має права вказувати їй. Кажуть, що це особиста справа кожного. Останнє твердження правильне. Сексуальні стосунки – це глибоко особисте питання. З іншого боку, правильно і те, що кожна людина сама відповідає за все, що робить зі своїм тілом. До цього моменту все правильно, а ось решта має хитку основу. Якщо сексуальні стосунки дозволені в будь-який момент життя, тоді чому взагалі виникає питання, для чого чекати до шлюбу? З християнського погляду, те, що стосується сексуальних стосунків, обмежується виключно шлюбом. Якщо уважно прочитати всі біблійні висловлювання на тему інтимних стосунків, то можна побачити, що Бог не схвалює сексуальних стосунків поза шлюбом. Навпаки, вони характеризуються як гріховні і називаються блудом і перелюбом. Щоб сексуальні стосунки в парі розвивалися нормально, необхідні дві умови – час і надійність. Час, бо для сексуальної адаптації необхідно пізнати один одного – а на це йде дуже і дуже багато часу. Швидкоплинні сексуальні зустрічі і сексуальні стосунки поза шлюбом, як правило, короткочасні. Все відбувається швидко, в умовах, позбавлених найнеобхіднішого для нормального розвитку пари. Передбачається, що для досягнення гармонії в сексуальному житті чоловікові і жінці необхідно 2-3 роки. Висновки напрошуються самі собою. Але ще важливіше – надійність і впевненість. І мова не про те, щоб зустрічатися в місцях, де точно ніхто не з'явиться в найбільш невідповідний момент. Мова йде про фізичну і, що ще найважливіше, емоційну безпеку. Істинна сексуальність – це з'єднання двох життів. Щоб у пари розвивалися по-справжньому сексуальні відносини, необхідна емоційна стабільність і безпека. Так чому ж треба чекати до шлюбу? Просто тому, що тільки шлюб забезпечує час і надійність. Все інше – порожні слова. Зверніть увагу на слова, що записані в книзі «Приповістей». Хто вважає на слово, той знайде добро. Хто ж надію складає на Господа, буде блаженний. Просіть у Бога мудрості, щоби не піддаватися владі емоцій, замість того, щоб як годиться керуватися розумом. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твою надзвичайну велику любов до кожного з нас, за те, що Ти опікуєшся нами, за те, що Ти благословляєш нас. Ми вдячні Тобі, Господи, за інститут сім'ї, в якій ми можемо себе почувати зручно, безпечно. Благослови, Господи, кожну сім'ю. Нехай в кожній сім'ї панує любов, злагода і мир. Господи, оберігай сім'ї, оберігай сімейну любов. І даруй, Господи, кожній сімейній парі почуття відповідальності за свою сім'ю. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Неможливо проявляти стриманість лише завдяки своїм силам. Ми грішні та немічні особистості, що потребуємо сильної, міцної руки свого Творця. Довіртесь йому, і він допоможе виконати те, що для нас не підвладне. Заочна біблійна школа.
вашій увазі пропонує цікаві уроки «Щаслива сім'я». Якщо ви бажаєте отримати їх, повідомте нам про своє бажання. Контакти вказано на екрані. Бажаю вам Господніх благословень. До зустрічі завтра!